Привіт усім! З вами на 9-му Юлія Бублик та мій прогноз погоди на середу, 13 червня. Дніпрянам цей день готує сонячну, але дощову перспективу. До світанку буде ясно, уранці набіжать мінливі хмари і ближче до вечора над містом трохи покрапає. На термометрах мешканці побачать 16 із плюсом уночі, 29 тепла у день. А на вулицях чергуватиме південний і південно-західний вітри. Найпотужніші пориви очікуються по обіді. Їхня сила 10 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Марганець та Нікополь опади оминуть. Тут буде ясно, подекуди малохмарно протягом всієї середи. Стопчики термометрів підскочать від нічних 17 до денних 29 із плюсом, а південно-західний вітер сягне 10-11 метрів на секунду. У Кривому Розі його пориви 14, у Жовтих Водах – 12-метрові. Крім того, у другій половині дня ці регіони потерпатимуть від зливи. Однак у повітрі все ж стоятиме спека. Затемна у Кривому Розі – 17, у Жовтих Водах – 15 градусів вище нуля. Денний максимум – плюс 29 за Цельсієм. Діапазони північних міст області не надто відрізняються. Кам'янське матиме 16-29 тепла, Новомосковськ – 17-28, Павлоград – 15-28 із плюсом. Вітер у цій частині Дніпропетровщини розженеться до 9-10 метрів на секунду. Дощі тут розпочнуться у полудень і триватимуть до наступного дня. Однак тиск атмосфери по області лишатиметься комфортним. На цьому завершую свій прогноз побажанням сонячного настрою у будь-яку погоду. Частіше усміхайтеся, побачимось на 9-му каналі. Щасти!